Бойові вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Другу хвилю захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині епідеміологи прогнозують на початку березня. У Збаражі вже понад місяць не їздять автобуси. Тернополяни готуються підняти на Говерлу хлопця на візку. Міністерство охорони здоров'я України застерігає, рівень епідемічного порогу на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції перевищено в 4 областях, а на початку березня українців може накрити уже нова хвиля грипу. Чи буде він випробовувати тернополян, дізнавалася наша Анжела Шова. Інтенсивність нової хвилі захворюваності на грип, кажуть тернопільські епідеміологи, залежить передусім від кількості вакцинованих громадян. Наразі в області щеплено майже 55% населення відповідно до запланованого. Загалом, як повідомила завідувач відділення державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Марія Павелєва, епідситуація в нашому краї на грип та ГРВІ не стійка, але з динамікою зниження рівня захворюваності. У нас відмічається зниження захворюваності порівняно з попереднім тижнем на 6%. Відповідно, знижена захворюваність серед дитячого населення на 8% і серед дітей шкільного віку на 9%. Єдине, що дещо зросла госпіталізація взагалі порівняно з попереднім тижнем, відповідно, вона зросла на 8-6%. В ній переважає, звичайно, в структурі переважає дитяче населення і складає воно 71,3%. В Тернопільському обласному лабораторному центрі МОЗ України проводять щоденний моніторинг захворюваності. Другу можливу хвилю поширення грипу там не заперечують, але особливо хвилюватися не варто. Треба зауважити, що друга хвиля ніколи не буває за рівнем захворюваності вищою за першу. Тому однозначно повторення тієї ситуації, яка вже у нас була, в березні місяці не буде по кількості захворілих. Опитані нами тернополяни розповіли про можливу активізацію грипу у березні, чули. Але оскільки багато з них уже перехворіли раніше, сподіваються, що цього разу хвороба їх не зачепить. Ми себе будемо оберігати якось, але треба всім оберігатися і пильнуватися своє здоров'я. Це основне зараз наш час. Ми перехворіли вже всі в січні місяці, всі цілою сім'єю. Температура трималася 4 дня висока і сильний кашель. Кашель не проходив так скоро, як з попередні роки. Дуже часто лікуємося, хворіємо. Не знаю, лікуємося чим? Там лікарствами. І калина, і малина. Хворів внук. Хворіла я, мене і горло було, і насмарки, кашель, і все було. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Збаражі понад місяць не їздять автобуси. Люди кажуть, аби добратися до лікарні, змушені ходити до 6 кілометрів пішки. Чому перевізник відмовляється виходити на маршрут і як місцева влада вирішуватиме проблему з транспортом, з'ясовувала Богдана Сарабун. Василь Николайчук – житель Збаража. Чоловік каже, через відсутність автобусів змушений добиратися у лікарню пішки. Від домівки до медзакладу відстань чимала – 6 кілометрів. Альтернативи ж у пенсіонера немає. У районі, де живе чоловік, крім міської маршрутки, не їздить ані приміський, ані міжміський транспорт. Цілий місяць автобусів вже не ходять, тому що перевізник встановлює свій ціни – 7 гривень за проїзд по місту. Таких цін немає в області. Ми дуже здивовані, чому то так, що власник диктує ціну місцевій влади. Якщо люди не мають, дійсно пенсіонери, може і не мають стільки грошей, а їздити в лікарню потрібно. За словами міського голови Романа Полікровського, конфлікт виник, коли перевізник усупереч договору хотів підняти вартість проїзду до 7 гривень. У міській раді вирішили піти на поступки підприємцю і встановити вигідний тариф як для перевізника, так і для місцевих жителів – 5 гривень. Однак така ціна перевізника не влаштувала. Договору міська рада поки не розриває, адже інші перевізники не виявили бажання здійснювати пасажирські перевезення у Збаражі. Ми в черговий раз закликаємо все-таки перевізника вийти на маршрут, надавати послуги,
і надалі запровадити електронні засоби обліку пасажиропотоку, а також видавання квитків. Аби дізнатися, чому перевізник відмовляється виходити на маршрут за 5-гривневим тарифом, ми завітали у Збаразьке автотранспортне підприємство. Проте на місці нікого не було. Нам вдалося зв'язатися з головою підприємства Ігорем Волошином телефоном. Він пояснив, через малий пасажиропотік і велику кількість пільговиків, за які підприємству не повертають кошти, маршрут збитковий. Тому їздити за старим тарифом без відшкодування грошей міською владою водії не будуть. Якщо їм не вигідно дати нам якісь 200-300 тисяч субвенцій, або відмінити пільговиків, або дати нам субвенції за тих пільговиків, або знизити нам орендну плату за землю своїм рішенням сесії чи виконкому, або ще інші. Ми багато пропозицій називали. Жодне з них не розглянуто. Я не вимагаю сум, як Чортків, бо Чортків отримав за 17 рік понад мільйон відшкодування. Я не вимагаю, але якийсь казав мер при нашій зустрічі, що яких 200-300 тисяч ми готові вам перекрити. Як повідомив Роман Полікровський, у міській раді розглядають пропозицію запровадити у місті комунальний транспорт і закупити за кошти з міського бюджету 2 автобуси. Проте наразі це лише усні розмови. А поки влада намагається вирішити конфлікт, люди, аби добратися з одного кінця міста в інший, годинами чекають між міських та приміських автобусів або ж йдуть пішки. Ходять тільки одні Луб'янки або Стожари, і то зараз такий мороз сильний, і як зараз йти? А з двома дітьми? Дітей може лишати або на сусідку, або на когось і бігти по своїх справах. Треба часто їздити, добиратися. Я би хотіла, щоб, ну, щоб автобус таки ходив. Ну, не просто. Не скажемо, що легко, ну і не важко, ну не просто. Особливо, коли мороз. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І вже тиждень у тернопільському транспорті діє безконтактна система оплати за проїзд. У маршрутках і тролейбусах можна розрахуватися за допомогою мобільного додатку чи безконтактної банківської картки. Як працює нововведення, перевіряла наша знімальна група. Тернополянин Андрій Кір оплачує проїзд у міському громадському транспорті за допомогою додатка на мобільному телефоні. При такому розрахунку вартість проїзду така ж, як і при оплаті готівкою, тобто 4 гривні у тролейбусах і 5 у маршрутних таксі. Хлопець каже, обрав цей спосіб, бо він зручний і сучасний. Однак, зазначає, система ще не зовсім налагоджена. Платіж часом не проходить. Телефон переважно під рукою, не потрібно гаманця доставати. Відповідно, просто його приклавши до валідатора, вам зразу проходить розрахунок, друкується чек, і тоді також не виникає конфліктних ситуацій з водіями, коли просять пасажирів в них, щоб вони їм чек видали, бо, як ми знаємо, вони деколи ігнорують це. Вже розраховувався в маршрутному таксі номер 13 таким чином. Все пройшло з першого разу, вдало. Без ніяких проблем. Потім наступного дня пробував розрахуватися в маршрутці номер 27, але тоді чомусь оплата не пройшла, довелося платити готівкою. Аби побачити, як працює система, ми разом із Андрієм зайшли у тролейбус. Хлопець кілька разів намагався оплатити проїзд за допомогою додатка, але платіж не пройшов. Кондукторка тролейбуса номер 2 пані Галина розповідає, що відколи діє безконтактна система, у її зміну Андрій другий, хто так платить. До цього один хлопець хотів розрахуватися за допомогою банківської картки, однак не вдалося. І там та карточка теж не пустила. Ну, хлопчина сказав, що, мабуть, в нього немає на рахунку, каже, може, я помилився. І от тепер бачите, остальні карточки тернополянина, проїзні всі проходять. В іншому тролейбусі додаток Андрію теж не допоміг. Платіж не прийшов, на екрані смартфону висвітлює помилку. В чому причина, кондуктор не знає. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Роботодавці Тернопільщини усе частіше пропонують вакансії із заробітною платою у 3 або й в 4 рази більшою за мінімальну. Так, на роботу запрошують водіїв тролейбусів за місячний заробіток понад 12 200 гривень. Електрогазозварникам пропонують заробітну плату 11 тисяч гривень. Фарбувальникам приладів і деталей, токарям-розточувальникам, верстатникам широкого профілю пропонують зарплату 10 тисяч гривень. Місячний заробіток від 8 до 9
тисяч 300 гривень пропонують охочим працювати на посаді юрист-консультанта, електрогазозварника ручного зварювання, головного інженера, геодезиста, налагоджувальника верстатів, маніпулятора з програмним керуванням, монтажника ліфтів. Загалом цьогоріч 63% запропонованих вакансій передбачають розмір зарплати вище мінімальної. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. На 66-річного чоловіка наїхав рейсовий автобус «Тернопіль-Хоростків». До відділення інтенсивної терапії Теребовлянської лікарні його привезли із закритими переломами стегна обох гомілок, а також із загальним переохолодженням. На місці автопригоди працювала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій транспорту не помітив потерпілого, оскільки той лежав на проїжджій частині дороги, а траса була погано освітлена. Про це повідомляють на сайті «Досьє 102». У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Загрози життю потерпілого немає. Триває слідство. 64 дитини віком від 6 до 13 років малювали правила здорового харчування та їжу, яка не містить шкідливих речовин. Конкурс, спрямований на популяризацію здорового харчування, організувала його Держпродспоживслужба в Тернопільській області. Переможці отримали грошові премії та подарунки. Я вирішив передати особливості від ладу до столу, саме головна надпись, того, що від ладу до столу – це якби це робота моєї мами, що зразу від ладу переходило до столу, без ніякого ГМО, ніяких порушень, зразу всі натуральні продукти. Конкурс ми оголосили в кінці січня, якщо я не помиляюся, до 25 лютого ми приймали роботи. Конкурс «Держпродспоживслужба очима дітей» саме ми зробили для того, щоб популяризувати нашу службу і десь діткам трошки донести, що є така служба і чим ми займаємося. Здійснити мрію. Тернополяни готуються підняти на Говерлу хлопця на візку. Наразі зголосилося 10 людей, з них 3 жінок та 7 чоловіків. Аби втілити задум, команда, яка допомагатиме хлопцю піднятися на найвищу вершину Карпат, розпочала тренування ще кілька днів тому. 14-річний Сергій Ткачук пересувається на інвалідному візку. Незважаючи на обмежені фізичні можливості, хлопець веде активний спосіб життя. Професійно займається плаванням, грає у шашки, а тепер готується підкорити Говерлу. Мрія піднятися на Говерлу у мене виникла вже давно, але я до якогось моменту думав, що це, ну, що це майже нереально. Але після того, як ми з мамою переглянули декілька відео в інтернеті про таких самих людей на колясці, як і я, які з допомогою багатьох людей таки підкорили Говерлу, то я зрозумів, що це, ну, цілком реально. Мрія хлопця стала мрією тернопільської активістки-спортсменки Лілії Проць. Із Сергієм жінка познайомилася близько місяця тому. Попросили його написати свої бажання, серед яких був підйом на Говерлу. Після того попросили деяких знайомих підтримати її у шаленій мрії і за кілька днів пропонувати допомогу почали люди не лише з Тернополя, а й з інших міст. Я щось спочатку не дуже там перейнялася цим, він там ті мрії написав, а потім я вже згадала про хлопців, які в минулому році піднялися. Я знайшла в інтернеті, я нічого не казала їм і так собі, ну, ходила, і так от потім вже хлопцям закинула, слухайте, там хлопчина хоче на це, можна би якось було би щось. І тоді так якось зрозуміла, що якщо я зараз не почну щось робити, то воно ж буде дуже довго нестися. В усіх починаннях Сергія підтримує його мама. Жінка зізнається, намагається за можливості допомогти синові реалізувати усі його мрії. Допомагає й цього разу. Це не такий от одноденний процес, це до того готується ціла команда. Тобто це і зразу ми так якось, ну, напевно, що не дуже вірили в те, але просто що і, ну, знайшлися люди, які були готові нам в даному питанні допомогти і, ну, будемо надіятися, що все здійсниться. Мандрівку розрахували на 3 дні. Поки що команда продумує маршрут, шляхи підйому та спуску, а також механізм, яким чином допомогти хлопцю підкорити найвищу вершину Карпат. Самі ж готуються фізично, бігають та виконують спеціальні вправи. Сходження планують здійснити після травня. Діти мають мріяти і мрії мають здійснюватись. Як я зараз готуюся до, скажімо, до цього сходження, до того, щоб вийти на Говерлу? Справа в тому, що справді тренуюся, бігаю,
на турніки ходжу, хоч і зима мінус 15, але мені не холодно. Я люблю, коли мої мрії здійснюються, і також, якщо є нагода, я долучаюсь до проєктів чи задумів, де здійснюються мрії інших. До навантажень, напевно, буду точно готовий до того часу, коли ми сплануємося. Акцію вирішили назвати «Мрія на всіх» і надалі допомагати підкорювати гірські вершини всім, хто цього хоче, але самотужки не може. Долучитися до команди ентузіастів та допомогти Сергію підкорити Говерлу може будь-хто. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. 'Єсу тернопільського драматурга Богдана Мельничука показали у Львівському драматичному театрі, що в місті Дрогобич. В основі динамічного сюжету – доля актора, який волею обставин опинився у скрутному становищі і, зустрічаючись із представниками різних соціальних груп, бачить, як вони фальшивлять, підмінюючи істинні християнські цінності оманливими ідеалами. Бенефісна вистава відбулася з нагоди 75-річчя актора Андрія Цибульського, і це його 7-ма спільна із Богданом Мельничуком робота. Влітку виставу зможуть побачити тернополяни. Всесвітній день кота святкують у перший день весни. Тернополяни полюбляють котів і рідкісних, і безпородних. Про якості цих тварин у сюжеті Марії Котенко. Тернополянка Тетяна має 5 бенгальських котів. Жінка вважає, що у цієї тварини можна навчитися багатьом речам. Каже, це досить мудрі створіння, хоча іноді бувають ліниві. Оце 2 братика. Оцей хлопчик, він дуже лагідний, він більше до діток. Я би рекомендувала от саме його, допустимо, взяти з дітками. Цей хлопчик вже більш такий активніший, він більше любить, можливо, для старших діток. Він любить бігати, гратися, на тюлі скакати, по стінах лазити, на тумбочках лазити. От, вони дуже в тому плані такі гарні. Лікувальні властивості котів відомі ще з часів Гіппократа, каже лікар обласного центру здоров'я Зоряна Володимир. Спеціаліст стверджує, кішкотерапія має майбутнє. Головне – завести тварину потрібного кольору, адже кожен окрас впливає по-різному на стан людини. Навіть певних кольорів котики мають певні властивості. І вважається, що, наприклад, якщо якісь болі, якщо більше от турбують, то таким людям бажано тримати котів таких темношерстних, а особливо от чорні коти, вони більше вбирають отої негативної енергії. А вже такі більше світлі тони котів, котиків, наприклад, рижий, білий взагалі вважається універсальний. От вони більше мають позитиву, і для людини вони дають більше позитивний вплив. От в тому плані, що вона більше просто вирівнюється енергетична аура людини, от енергетика людини вирівнюється при тому. І от котики, які мають більше такий сірий, сіро-голубий колір, вони вже йдуть для тих людей, які часто дійсно переживають багато стресів, часто нервуються. От для них, для заспокоєння, їм краще брати от такого кольору котиків. Коти можуть зняти втому, стрес, мігрень. На цих здібностях переконалася Тамара, господиня сіамських котів. А ще дівчина впевнена, один кіт – це щастя, а 2 тварини подвоюють успіх. Лорд і Барс мають інші таланти. До своїх господарів вони дуже покладисті, дуже слухняні, але от на рахунок чужих вони можуть ставитись досить агресивно. Ну, але це вже також залежить, якщо, наприклад, господаря немає біля самої тварини, то вони можуть бути агресивними. А так це самі звичайні, самі спокійні, самі милі, самі дружелюбні котики в світі. Любов до мурчиків настільки сильна, що для них, окрім 1 березня, існує ще щонайменше 2 дати. 17 лютого цей день відзначають у Європі, зокрема Італії і Польщі. А 8 серпня святкують за ініціативою Міжнародного фонду благополуччя тварин, зокрема ще у Великій Британії. Марія Котенко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!